Вот если он засох, значит он уже кавун уже дозрів. Вот. Ну и по звуку тоже. Агроном Вячеслав Кислицин про Баштанові знає усе, адже до повномасштабної війни мав власні поля із кавунами на Херсонщині. Нині ці землі під окупацією Росії. Евакуювалися ми, я з сім'єю, з Херсона через Васильівку. Вот. Ну, это все в оккупации было. Практически уже никто ничего там не работал, никто сельское хозяйство сразу 100% остановилось. Цьогоріч на полях Черкащини у таких масштабах кавуни з'явилися чи не вперше. І ось вже збирають перші врожаї. Разом, як кажуть, і батька лише бить, правильно? А по два носить чи по одному набагато довше. На цих полях нині експериментують із 6 сортами баштанних. І кожен з них здатен конкурувати з легендарними херсонськими ягодами, кажуть аграрії. У нас є Crimson сортотип, є безкосточковий, це Boston сортотип, і Lorian Sugar Baby сортотип. Вот, в принципі, всі однаково були висаджені в одне ж час. А на доказ своїх слів одразу розрізають один із кавунів. Це звичайно вже в рівень. Після збору кавуни доставляють в овочесховище. Тут їх спочатку купають, далі сортують. Щоб вони не побились, не подавилися, і вбитий, і підкладений. Тут ми їх сортуємо на сортах, коли який замовник пов'є. Він виставляє свої умови. Ми перемиваємо, перетираємо їх, акуратно складаємо і готуємо до відправки. Від 4 до 6 кілограмів, як ми бачимо ось на цьому прикладі. Для того, щоб... Чому такі вимоги? Вимоги супермаркетів, тому що людина, яка заходить в супермаркет, вона має купити кавун не дуже великий, через те, що їй потрібно донести до свого дому, до своєї сім'ї донести. Аби ягода доїхала до споживача свіжої, температуру в сховищі підтримують не більше за 14 градусів. У ящиках 75 тонн баштанових. І для Черкащини, зізнаються аграрії, смугасті ягоди – це щось зовсім нове. Трохи незвично, скажімо так, тому що ми звикли до... У нас були яблуки, клубника. Ми більш до такого звикли, а зараз ми трошки привикаємо. Загалом кавунами в області засіяли 12 гектарів землі, а ще в рази збільшили площі під овочі борщового набору. Тепер на Черкащині побільшало цибулі, моркви та буряка. Ними засаджені 23 тисячі гектарів. Тенденція, яку ми виміряли, тобто ми подивилися, що потреби наших споживачів, в тому числі черкаських, десь приблизно виросли от на 1/5, тобто на 20-25%. Я думаю, що ці тенденції будуть зростати, оскільки наше населення почало більше споживати овочів, фруктів, і це добрі тенденції. Цей досвід вирощування кавунів аграрії вважають успішним і планують продовжити висаджувати їх і наступного року. Ми будемо міняти схему посадки, скоріше всього. Вот. Може бути, якісь площадя будемо не розсадою, а семенами, ну, сіять. Вот. Где-то что-то будет под дождеванием, где-то что-то будет под капельным орошением. Вот. Ну, без полива, конечно, здесь тяжело будет арбуз вырастить, потому что тут надо питание давать. На поличках магазинів черкаські кавуни з'являться уже у найближчі тижні. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».